Олена Починок займається танцями майже 6 років. Каже, піти до зали запропонував син. Там Олена опанувала бачату, сальсу та кізумбу. Я отримую це задоволення, заряд. Я отримую від цього задоволення та заряд. В нас два рази на тиждень проходять заняття. І на вихідних у нас опен-ейр проходять. Якщо пропускаєш, то все. Це як допінг. Щонеділі протягом літа у Хмельницькому на майданчику біля кінотеатру Шевченка відбуваються заняття з танців «Просто неба», розповідає керівник студії соціальних танців Вадим Яцишин. За його словами, особливої фізичної та професійної підготовки стилі танців, які він викладає, не потребують. Це просто танці, які танцюють люди Латинської Америки, Америці, на Кубі, і вони більш відносяться таких, да, майже народних танців, щось таке вуличних танців, не яких строгих і спортивно-бальних таких характеристик. На черговому занятті «Просто небо» танцювали три стилі танців. Сальсу, бачату і кізомбу – це такі три основних напрямки, які ми викладаємо і танцюємо. Тут немає ніяких складнощів приєднатися до нас, але тим не менш є певні якісь розуміння базових кроків, якоїсь відчуття розуміння музики. Тому для майстер-класу можна приєднатися будь-кому, але трошки-трошки треба попрацювати, щоб танцювати разом з нами в форматі от танцювальної вечірки. Заняття «Просто неба» триватимуть до кінця літа. Дарина Денисенко, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.